29 випускників Запорізького центру первинної професійної підготовки Академії поліції Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ сьогодні отримали дипломи поліцейського. Служу українському народу. Слухачі 6-ї групи поліцейського підрозділу забезпечення навчалися впродовж півріччя. 80% з них вже мають вищу та середню освіту. Освоювати нову професію молоді люди приїхали з Дніпропетровської та Донецької областей та Кривого Рогу. Сьогодні випускники академії символічно попрощалися з прапором закладу та отримали сертифікати про участь у всеукраїнських змаганнях «Лава на лаву». Аби отримати освіту поліцейського, Оксана Головко залишила на півроку в Кривому Розі чоловіка та дитину. Каже, в неї є мета – захищати та допомагати людям, тому і обрала для себе таку професію. Я люблю справедливість і люблю захищати тих, які не в змозі самі себе захистити. А що для вас, як для дівчини, було складно, можна так сказати, тут якась фізична підготовка повинна бути своєрідна? Так, фізична підготовка повинна бути, вправи зі стрільби також не даються, не всім легко, але ви знаєте, нас так натренували, ми з цим з усім справилися. Ми змогли володіти вогнепальною зброєю та мати тактику дій, щоб у нас була відпрацьована добре на випадок якоїсь там загрози. Рядовий поліції Владислав Шторм розповідає, стати правоохоронцем мріяв з дитинства. Тому після отримання вищої освіти за спеціальністю правознавства намагався вступити до Академії поліції у Маріуполі. Але тоді за станом здоров'я його не взяли. Я мав взагалі навчатися в Маріуполі. Я перший раз не пройшов, потім зробив лазерну корекцію. І вже другий раз в мене вийшло. І я попав в Запорізький центр. Мене дуже сильно лякали ті, хто були, ну, поліцейські вже, які працюють, що Запоріжжя, Запорізький центр, він славиться своєю жорсткістю і дисципліною. Ну, коли я приїхав сюди, і мені сподобалось. А куди от далі плануєш, де працювати? В конвойній службі. За словами проректора Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Сергія Комісарова, карантин ніяк не вплинув на навчання. На сьогоднішній день, незважаючи на те, що карантин нам заважає трошки в учбовому процесі, але заняття продовжуються, пристосовуються і керівники, і викладачі, і так далі. І я думаю, що на кінцевий результат це впливу немає. Тому вони підготовлені, і ми бачили, хлопці приймали участь в доволі таких жорстких змаганнях. Це вже остання група, яка була на карантині. Тобто вони прийшли до нас, там получили, повчилися трохи і пішли на карантин, і вони були на карантині. Вони повинні були випуститися ще 1 вересня. Але в зв'язку з тим, що вони були на карантинних умовах, тому їм навчання було продовжено. Дуже способні дівчата та хлопці. У майбутньому випускники академії можуть стати начальниками Головного управління Міністерства внутрішніх справ України та інших підрозділів, зазначив Микола Назаренко. Дар'я Пасіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.